Одеський чорноморець по-справжньому відкрив для себе футбольний 2022 рік. Підопічні Романа Григорчука отримали гідного спаринг-партнера в особі п'ятої команди чемпіонату Польщі Лехії з Гданська. Причому за взаємною домовленістю команди зіграли одна з одною не одну, а дві гри. Два тайми по 30 хвилин кожна. В підсумку дві години футболу від оновленого чорноморця та його суперника. Завдяки такому формату контрольного матчу тренерський штаб одеситів зміг побачити у справі практично всіх гравців, на яких розраховує у весняній частині УПЛ. Перший матч відбувся за невеликою перевагою чорносинів. У стартовій 30 хвилинці в одеситів виділявся Борислав Цонів. У другому таймі непогано виглядав лівий півзахисник Руді Пожек-Вансаш. Стабільний матч провів Гіоці та Ішвілі. Але голів один одному суперники так і не забили. 0-0. А на другий поєдинок Роман Григорчук повністю оновив склад. І вже у цій грі чорноморець був набагато сильнішим за супротивника. Відзначимо якісний матч від Максима Брагару. Завдяки ефективному пресингу одесити регулярно створювали голові моменти біля воріт команди з Балтійського берега. Але забити змогли лише двічі. На 10-й хвилині Дмитро Юсов головою замкнув навіси з правого флангу у виконанні Ореста Кузика. А на початку другого тайму моряки відібрали м'яч у гравця Лехії перед самим штрафним майданчиком, доставили його до Вачебарадзе, а Бека точно пробив у ближній кут. Довести рахунок до розгромного могли Ванат, Кадірі та Біловар. Але вратар поляків був на висоті. Чорноморець порадував аудиторію доволі непоганою грою. Першої перемоги під час зборів довго чекати не довелося.